Привіт, Україно! 6 травня і прийшов час сіяти соняшник. В даному випадку у нас буде це демополе. Тут невеличкий шматочок, 3 гектарчики. І тут у нас буде демополе бренду Grand Semens від дистриб'ютора Агросфера 2018. Ми огляд насіння вже робили, тому я з радістю додам посилання під описом даного відео, в описі точніше, і там ви зможете більш детальніше ознайомитися. Також посилання на дистриб'ютора і контактні дані будуть обов'язково в описі під даним відео. Дане поле у нас рихлення після пшениці, культивація вчора була проведена неглибока, така сантиметрів 5-6, волога в землі є, більш детальніше покажу трошки пізніше. Зараз от думаю, що сіяти тут. Ось такі у нас два мішочки, це різні насіння. Тут у нас Lakewood і Arden, чи Arden, кому як так. Ось Arden, а це виходить, що Lakewood. Так, ось дивіться, по крупності вони, в принципі, однакові, однаково крупненькі. Так, а де мої перчатки? Ну, ладно, руки помию. Ось так. Це у нас Arden. Ну, я не знаю, Lakewood, напевно, тут ми вкинемо зразу. В принципі, не суть то важлива. І ось такий Lakewood у нас. Ну, вони приблизно однакові по крупності. Ну, можливо, там трішечки. Зараз ми залишками відсіваємо краї іншим соняшником, щоб видно було класно, що до чого тут. І все. І зразу засипемо Lakewood, скоріше за все. В принципі, різниці особливої немає, але щось хочеться мені саме його тут висіяти. Подивимося, що до чого. Добриво сульфат амонію 100 кг на гектар у фізичній масі. По полю, в принципі, нарікань особливих немає. Там ям чи ще щось, більш-менш рівненько, красивенько, все. Ну, форми воно казна якої, звісно, це таке діло вже. Але звідси лявон там від сусідського рапсу, ріпаку, точніше, там більш рівно, от звідси ля почнемо. Ну, я думаю, в принципі, мішка повинно на дане поле вистачити, тому що 3 гектари мінус краї, там, ну, або трошки не вистачить, ну, то вже не суть важливо. Що ми? Висів, я не пам'ятаю, казав чи ні, десь 4,2 штучки на метр, ну 4 залізно є. І зараз пошукаємо. О, диви, який везунчик. Так, є одна. Давай знайдемо далі сусіда. Так, це десь тут должна бути. Якщо я її... А, ні, ось, вигріб. Вигріб, ну, єсть. Так, а ну, ще раз третю знайдемо. Зараз вже що тут досіваємо за кадром. І переїжджаємо на інше поле, де будемо Arden сіяти. Тож, о, ось, єсть. Все чутенько. Кладе як треба. О! Бачили? Зміюка є. Змія. Глибина 5 см є. В сиренькому лежить, я ж думаю, видно було на камері. Так, а вон батько розвертається метрів 150, можливо, зараз гони, але вони різко будуть скорочуватися. Тому я думаю, в принципі, повинно вистачити. Це завжди так, от коли закладаєш демополе. Один мішок, грубо кажучи, знаєте, якби було там декілька, ну, а з іншої сторони декілька їх немає де й сіяти, щоб показати демополя. Тому трошки таке збентеження є на рахунок, там вистачить, не вистачить. Ну, вирішимо це питання. Насіння та є. Якщо що, я думаю, Ардена кинемо жменьку сюди, то нічого страшного, на картину воно не вплине. Вони однакові технології і все-все-все, однакові виробники. Тому я все думаю, що все буде нормально. Тож, працюємо і вже відзвітую на іншому полі з Арденом. Отже, сіємо Arden. Трошки ось залишили в мішку на досип. Ну, мало що. Таке крупненьке, нормальне, яке я показував на початку відео.
Може, десь пересипали, може, мало що. Ну, щоб на кінець, як буде десь уже мало, щоб було чим досипати, щоб не перебирати з секції, не вибиратися. Це те поле, де у нас був прорив водопроводу, хто пам'ятає. Тут Юра перед культивацією пароплавами приїжджав, проходив. Ось зробив таке діло. Ось бачите, де груда більша, а це тут пароплави були і загорнули ж оцю яму. Від неї, в принципі, не залишилося візуально і сліду. Тільки камені отакі, більша груда на місці. Бо тут би культиватором нічого не зробив би. Сіємо на прямі гони отак от, щоб тут гектара два получиться. Ну, ясна справа, трошки, можливо, насіння залишиться. Ну, повинно залишитися, власне, по витратам. Але ми точно знаємо, що ми точно рівненько, красивенько два гектарчики відіб'ємо, щоб чітко побачити врожайність заміряти. Щоб не було потім по осені, по жнивах проблем з замірою врожайності, заміряння. Тому вирішили так. А вже остаточне, тут поле та більше, тут десь гектарів до 6. Оце ж два ми тут демку закатаємо, а інше, то вже інше площу, я маю на увазі, посіємо, але теж під єврик. Соняшники будуть. Тож ось так. По полю зараз теж покажу. І думаю, на цьому і попрощаємося. Більше вас затримувати я не бачу сенсу. Тому що все розповів, показав, міточки поставили. Якраз, до речі, от класно, ми отут же ж сіємося. І тут від дороги, від асфальту можна буде потім табличку поставити. Ну, це вже пізніше, як сходи будуть, як уже величенький він буде там. Після гербіцидної обробки, ну, може, чи раніше, подивимося. Ось так. Вологи тут теж вистачає. Це ось старий бугорчик трошки був ще з-під оранки. Але, тим не менш, ось таку картинку спостерігаємо. Бур'янів тут теж вистачало, але, тим не менш, культивація неначе непогана. Що, давайте рийнемося трошки. Так, рівчак бачу. Зараз подивимося. Ну, повинно падати в землю. Сигналізація працює. Правда, от четвертий датчик, о, є. Четвертий датчик, щось буває, вийожується. Чи проводка, чи що. Ну, коротше, вже відсіємося, будемо дивитися. Я час від часу дивлюся, щоб його там ну, не забило землею, там, чи ще чимось. Де там далі вона? Ось, о. Є, я вже думав, що я вигорну. Є насінинка і далі. Давай в цю сторону. Так само, висів такий самий, аналогічний. Чотири штучки в плюсі. О, є, ось вона. Хорошо так утоптується в землю. О, розлузав я її. Зіпсував. Отак от. Все є, все на місці. По технології нашій. Ну, не тільки нашій. Зробимо. Коткування там, боронування, все інше. І, я думаю, буде порядочок. Будемо сподіватися на сходи. По дощах, неначе у нас там мовчать поки що. Нічого не обіцяють. Ну, вологи вистачає. Я думаю, сходи отримати зможемо. А далі вже подивимося, що до чого. Що і як буде, то вже в наступних відосах все розповім. Все. Всі корисні посилання в описі, нагадую. Дай Боже нам сьогодні досіятися. Це ну, останнє там і пару огородиків залишилось. І все. І ми відмучили свою невеличку посівну в цьому році. Ну, в принципі, нічого такого важкого немає. Техніка не стара. Працююча, тому можна сказати, одне задоволення. Було б що сіяти. Іде. Ну то таке. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Слідкуйте за нашими звітами на рахунок наших демополів. Ми будемо тримати вас у курсі справ. Всім до побачення.